Ольга Бельшаніна – випускниця факультету мистецтв. Каже, рада презентувати свої твори у стінах «Альма-Матер», бо завдячує своїми успіхами викладачам. Знайомство Ольги з графікою почалося з написання дипломної роботи. Тоді й зрозуміла – це саме для неї. Розмір роботи ком'юніті різний, тематика теж різна. Ну, в принципі, отталкивалась, конечно, сначала и от той местности, где, откуда я родилась. В процессе работы уже начались уже творческие какие-то позывы, решения более нестандартные и так далее. Тут и абстракция есть, и реализм, и цветы, и пейзажи. Я пробую себя в графике разные, графики не только в черно-белой, а в цветной, разные имприматуры и так далее. Це перша велика персональна виставка художниці. В експозиції близько 30 картин, які вже встигли оцінити відвідувачі виставки. Мені дуже подобалась виставка, я просмотрела роботи. Мені взагалі графіка подобається сама по собі. Там завжди все конкретно, все виписано, грамотно. Чим відрізняються жінські роботи від мужських? Вони більш утончені. Вони, незважаючи на те, що присутній чорний і сірий цвіт, вони воздушні і утончені. Гармонічно, дуже красиво. Мені дуже подобається. Пейзажі, навіяні дитячими спогадами художниці у поєднанні з незвичними абстрактними полотнами. Виставка дихає емоціями. Автор очень чувствительный к природе, чувствительный к деталям, он очень трепетно, трогательно отнесся даже к самым малейшим таким нюансам, и мне очень нравится цветовое сочетание. Эти работы довольно-таки очень стильные и интересные, их даже можно не только на выставку, а также вписать в интерьер, оно будет смотреться. Наразі Ольга викладає на художньому відділенні 10-ї музичної школи, навчає дітей бачити і творити прекрасне. Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день.